5 вересня у Токіо завершились 16-ті Паралімпійські ігри 2020. Українська збірна здобула 98 медалей і посіла 6-те місце у загальному заліку. Подробиці в огляді Ольги Яцюк. Передостанній змагальний день Паралімпійських ігор завершився для української збірної ще 3 срібними і бронзовою медалями. Срібло вибороли Марина Мажула у параканої на 200 метрів у байдарці-одиночці, Ігор Цвітов та Оксана Бутурчук у забігу на 200 метрів, а бронза дісталась Василю Ковальчуку у кульовій стрільбі. Таким чином, на Паралімпіаді 2020 українська збірна здобула 98 медалей, з яких 24 золотих, 47 срібних та 27 бронзових. На цих іграх Україну представляли 143 спортсмена у 15 видах спорту, і більшість з них виступала вперше. У 10 видах українці стали переможцями. Наймедальнішим було плавання – 43 нагороди та легка атлетика – 24. Наші спортсмени встановили 20 рекордів – світових і паралімпійських. І саме український спортсмен Максим Крипак став лідером 16-ї паралімпіади у медальному заліку. У його активі 5 золотих і по одній срібній та бронзовій нагороді. Також він побив рекорд у плаванні, який тримався 11 років. До національної збірної ввійшли спортсмени з більшості регіонів України, в тому числі і 5 волинян. І 2 з них стали олімпійськими медалістами. Золото виборов Сергій Ємельянов і срібло Марина Мажула у параканої. Впродовж майже всіх днів українці отримували 5-ту позицію. І лише на одне золото їх випередила збірна Нідерландів. Переможцями Паралімпійських ігор 2020 стали представники Китаю. 2-ге місце посіла збірна Великої Британії. І замкнули трійку кращих – збірна Сполучених Штатів Америки. Ці Паралімпійські ігри були найважчими у порівнянні з попередніми роками, зазначив президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич під час прес-конференції. Знаєте, це моя 10-та паралімпіада, на якій я працюю. 10-та. Не було такої важкої паралімпіади, не було такої важкої підготовки до паралімпіади. Ми їхали на паралімпіаду не по принципу «головне участь, а не перемога». Понад 50% от тих хлопців і дівчат, які тут стоять, і ті, хто ще не приїхали з Токіо, вони мають медалі. Ви розумієте? Лузерів туди не їздили. Туди поїхали хлопці і дівчата, українські спортсмени, перемагати в ім'я України. Сьогодні вранці з Токіо повернулись останні спортсмени національної збірної. Кожен паралімпієць своїми неймовірними досягненнями зробив набагато більше, ніж будь-хто інший, прославляючи Україну на світовій арені. Ольга Яцюк для новин на часі.